Напевно, про пріоритети. Пріоритети на прикладі буденних, в принципі, речей. Ну, ми ж нібито до Європи йдемо. Так. Але чи готові ми бути європейцями в цивілізаційному розумінні цього явища? От, наприклад, в Старому світі, та й в принципі в світі, зараз йде кампанія проти хутра. Зірок критикують за їхні шуби. Хутряні фабрики згортають виробництво в Євросоюзі і, виявляється, планують переїзд до України. І от саме тут питання цивілізаційного вибору. Що нам важливіше? Економічний зиск, а він безумовно буде, чи європейське хутро? Ні. Зиск понад усе, коли обідрані тушки гниють на диких звалищах заради того, щоб комусь дісталася шубка, чи можлива сучасна тепла альтернатива? Ковалин. Ще 10 років тому – типове село на Київщині. Але з появою хутроферми, на якій вирощують понад 20 тисяч норок, ситуація змінилася. Дивіться, сихлиня, які калюші у нас страшні. Як хутрові ферми. Дивіться, да. Будь ласка, рятуйте нас. Дивіться. Ось хутряна ферма, від якої, кажуть місцеві, усі екологічні проблеми села. Існує вона вже 6 років, а 2 роки тому з'явився нестерпний сморід. Джерелом запаху виявилися купи відходів позаду ферми. На момент приїзду нашої знімальної групи їх вже прибрали, хоча неприємний запах ще залишився. Як літо, жара, вітер з півночі дує, все, ховайся, вікна закривай. Очі затуляй, рота теж. Все, на вулицю не вийдеш. Причина смороду – відходи хутроферми. Місцеві розповідають, бачили, як вивозили їх у лісосмугу під покровом ночі. 4 метри висотою, ширина була 40 метрів, довжина 330. Прибирати завали з відходами взялися лише після розголосу. Сам староста і ще з ним хтось вивозили оцю гору щастя, це екологічне забруднені відходи, нагороди по селу, по всьому і по полям. І все приорали. Нині на місці звалища величезна калюжа. Ці відходи, вони не проходять спеціальну обробку. Вони як ціліком вийшли з-під норки, їх сюди згорнули і вони лежать. А для утилізації потрібен цілий процес. Не менше 3 років. Спокій за вас двох. Ви починаєте готувати, бо ви сидите на пенсії, а нам робити сім'ї треба годувати. Це суперечка між сільськими активістами та працівниками ферми. Адже підприємство – це не лише сморід, а й робочі місця. Загарно, як для села, заробітну плату на фермі працюють майже 150 місцевих. Серед них і ця жінка. Мені вигідно тим, що в мене в першу чергу робота під боком. У мене 2 діток є, сім'я, і мені вигідно не їхати у Київ на сутки. У мене всі здорові. Я, слава Богу, і мій чоловік працює тут. Місцева влада пояснює, підприємство не лише дає робочі місця, а й платить за працівників податки до місцевого бюджету. Виходить десь 700 тисяч на рік. З однієї точки зору це підприємство, яке сплачує податки, але вона сьогодні є. І сьогодні треба нам працювати в тому напрямку, щоб дотрималися санітарних екологічних норм господарювання. Ми працюємо з екологією, Держспоживслужби про те, щоб дійсно перевірили і дали відповідні висновки, що це загрожує населенню. Керівництво компанії, довідавшись про візит часу підсумків, одразу приїхало на місце зйомки. Переконує, ферма працює виключно в законному полі. Відходи не викидають, а продають, як добрива на поля. Чому ж тоді вони гнили на лісосмузі, не знає. До чого тут норкова ферма? До чого тут я? Вибачте, на секундочку, на хвилиночку. Якщо фермер забрав і не вніс його безпосередньо до себе в ґрунт, те, що він мав зробити. Наше воно тоді, коли знаходиться в нас безпосередньо на фермі, на нашому спеціальному гноєсховищі. Запросимо вас безпосередньо на ферму подивитись, як відбувається технологічний процес. Але не зараз, бо, кажуть, тваринам потрібен спокій у період дозрівання хутра. Удушаючий такий запах невиносимий. А це Дніпропетровщина, село Шульгівка. Тут розташована одна з найбільших хутрових ферм в Україні. Її вже двічі штрафували після скарг селян. Ми зверталися неодноразово до інспекції, екологічної інспекції державної. Вони проводили перевірки. І в мене є результати. В 2016 році було проведено
дві перевірки дотримання вимог, де було знайдено понад 24 порушення. В кінці 2017 року, от рік тому, ми ініціювали знову перевірку дотримання цих вимог, наскільки вони виконані. Знову були знайдені порушення вимог екологічного законодавства. Керівництво ферми переконує, недоліки виправили, усі штрафи сплатили. Але суми були настільки незначні, що назвати їх не може. Там не серйозний штраф був, а був, я зараз не пам'ятаю вже який, але суть в чому. Ми в 2017 році ще достраювалися. У нас по проєкту було розвиття там в три етапи. И когда пришла экологическая проверка, а она пришла не по плану, не планово. Нині ферму добудували, але селяни і далі нарікають на сморід, який розноситься по селу через те, що тушки вбитих тварин спалюють на фермі. Запах мертвечины, вот такой, знаете, тяжелый. Тушка сдается на утилизацию и идет переработка, ее используют или как сырье, или как костная мука. Вот. То есть у нас договора с предприятиями-утилизаторами, которые тушку забирают. Жир мы продаем сегодня. Жир используется в косметике, используется в медицине. Тож активісти не мають іншого виходу, як з року в рік писати скарги, щоб привернути увагу інспекторів і змусити керівництво підприємств дотримуватися законодавчих норм. Скаржаться, що контролюючі органи, поки місцеві не щинять гвалт, за цим не стежать, як і власники хутроферм. Це не є природньо, це не є нормально, і вони мають контролювати, а не ми, дотримання цих вимог. Мінімальна увага з боку контролюючих органів і лояльне податкове законодавство – ось що приваблює в Україні власників ферм, розповідають в організації, яка виступає за заборону хутра. Останні 4 роки ця індустрія показує збитковість бюджету. Ми не віримо, що вона збиткова. Також зменшується кількість працівників. Тобто процес або автоматизується, або ця індустрія йде в тінь. На ферми скаржилися і до парламенту. Петиція з закликом припинити шкуродерство на сайті Верховної Ради набрала необхідну кількість голосів. Депутати створили робочу групу, але законопроект, який врегулював би ситуацію, досі не готовий. І ми на сьогодні перебуваємо на стадії розробки законодавчої ініціативи з тим, щоб врегулювати це питання і або заборонити повністю, або якимось чином обмежити на законодавчому рівні власне перебування цих хутрових ферм. Нині в Україні офіційно діє 37 хутрових ферм. На них вбивають понад 1500 тварин щодня. І цей обсяг може зрости удвічі. Оскільки в 13 країнах Європи діяльність таких ферм заборонили на законодавчому рівні, іноземні інвестори переселяють свої підприємства в Україну. Нині на розгляді заявки від голландських і данських бізнесменів. Ірина Сисак, Наталія Світлова, Олена Сорокіна. Час підсумки. І на тому все. До наступних підсумків. Тримайтеся.